всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини і у цьому випуску дивіться про таке. Депутати обласної ради підтримали створення 5 нових об'єднаних територіальних громад. У Тернополі Рената Хасана не пустили до дитсадка через заборгованість за харчування. Про це повідомила очільниця управління освіти. Мати хлопчика це заперечила. У Центрі науки Тернополя відбувся саміт про активної молоді. Депутати обласної ради прийняли перспективний план формування територіальних громад області. За нього проголосували одноголосно. Зазначу, 5 червня через сутички, які виникли під час обговорення цього проекту, голова обласної ради призупинив сесію. Сьогодні обійшлося без бійок. Хвилин до початку сесії обласної ради. Ми зараз в сесійному залі, і ви бачите, скільки зібралося людей. Тих, що ми опитали, то знаємо, що більшість прийшли через прийняття перспективного плану. Зазначу, що сесію 2 дні тому перенесли на сьогодні через сутички. Я знаю, що всі документи є, знаю, що, ну, по крайній мірі, то, що я знаю за свою сільську раду, Білецьку сільську раду, я є депутатом тої сільської ради, депутати одностайно всі проголосували, референдум в селі проводився, 90% населення села Біла за створення об'єднаної територіальної громади з селом Глобічок, Чистилю, Плотича, Івачевих, 2, Ігорвиця, тобто, конкретно за, ну, інші села я не можу вам сказати 100%, я знаю, що так в них, а за себе конкретно, за своє село, то я можу сказати гарантовано 100%, що ми за. І ми хочемо бути разом зі всіма селами, окремо від міста Тернополя. Щоб прийняти рішення по об'єднанню територіальної громади села Підгороднього, Почапинці, Драганівка, Довжанка, так. Я думаю, що все-таки, якщо є ця державна програма створення об'єднаних територіальних громад, то обласна рада повинна це вітати, а не ставити палки в колеса. Депутати підтримали створення 5 об'єднаних територіальних громад – Настасівської, Острівської, Білецької, Підгороднецької і Тернопільської. Окрім цього, території 5 сіл Тернопільського району поки що залишились поза громадами. Це Велика Березовиця, Великі Бірки, Смиківці, Малий Ходачків і Миролюбівка. 5-річного Рената Хасана 7 червня вихователь Тернопільського дитсадка номер 20 не допустила до навчання у закладі. Причиною стала відсутність тернопільської реєстрації і несплата за навчання. Сьогодні о 9 ранку матір хлопця Анна Хасан та активісти Автомайдану прийшли до керівництва Тернопільського дитячого садка номер 20. Вихованця допустили до занять. Також люди зустрілися з начальником управління освіти і науки міськради Ольгою Похиляк. За її словами, причиною недопуску стала не відсутність місцевої прописки, а заборгованість за харчування. У садочку прокоментувати ситуацію відмовились. Я коментарів не даю. Не даю коментарів. Я прошу дуже вийти. Прошу вийти. Будь ласка, руки заберіть. Не робіть кіно. Зіна Володимирівна, пішли. Скажіть, будь ласка, прокоментарі ситуацію. Мати Рената Анна Хасан каже, хлопчика впустили у садок на період, поки вона з'ясовуватиме, хто і чому має оплачувати за навчання. Вони на даний час взяли мою дитину, щоб я вирішила це питання обов'язково, тому що хтось має заплатити ті кошти по наказу. Сьогодні конкретно мені іменно не вимагали в мене, от заплати, ми не приймемо. Взяли мені дитину, але сказали, щоб я вирішила своє питання. Активіст Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Павло Іванечко розповідає, прийшли підтримати мати Рустама, бо батьки звернулися за допомогою.
По-перше, батьки звертались за допомогою, по-друге, ця проблема не сьогоднішнього дня. Тобто це почалось десь більше року тому, коли виконком Тернопільської міської ради прийняв, на мою особисту думку, незаконне рішення, де розділив плату за харчування. Тобто для дітей, які не прописані в місті Тернополі, встановлена була десь приблизно на 6 гривень більша плата за харчування. Тоді я також є батько, моя дитина ходила в садочок, я тоді подав в суд. Суди до сьогоднішнього дня тривають, першу інстанцію я виграв, апеляцію програв, і сьогодні в Вищому адміністративному суді знаходиться справа на розгляді. Після цього міська рада прийняла інше рішення про співпрацю з іншими громадами, яким встановила, що громади мають оплачувати за таких дітей, які відвідують садочки, але не прописані в місті Тернополі, додаткові гроші. Це приблизно 1215 в місяць гривень. Батьки готують судовий позов стосовно цього наказу. Крім того, батьки звернулися спільно з українським об'єднанням «Автомайдан» в Кабінет міністрів. Думаю, можливо, вони відреагують до міжнародних громадських організацій. Я думаю, що в найближчий час все ж таки ця ситуація буде вирішена. Також Анна Хасан разом з ініціативною групою зустрілася з начальником управління освіти й науки міської ради Ольгою Похиляк. Вказівки не пускати дітей в дошкільні навчальні заклади управління освіти й науки не давало, але кожен керівник закладу виконує наказ управління освіти й науки, який написаний на основі рішення сесії. Вона, я ще два слова, тому що вихователь пояснив мені, я запитала, чому ви не берете мою дитину, так, в чому проблема? Довідка так з місця принесена, що ми оплачуємо наш тернопільський міський бюджет. Чому моя довідка не підходить? Я не бачила вашої довідки, тому коментувати довідку вашу не буду. Після зустрічі з Анною Хасан та активістами «Автомайдану» Ольга Похиляк пообіцяла нам поспілкуватися з працівниками дитсадка і розібратися у ситуації. О 16:30 начальник міського управління освіти прокоментувала подію і зазначила, що дитину вихователь не впускала до дитсадка з іншої причини. Виявляється, вихователь попереджувала маму про те, що в неї є борг протягом 2 місяців за несплату харчування. Згідно статуту і положення про дошкільний навчальний заклад, керівник закладу має право виключити дитину, якщо є борг за харчування. Тому вихователь, я так розумію, не пускала, хоч вихователю ніхто не говорив про те, щоб не пускати дитину. Ми зв'язалися з матір'ю Рената Анною Хасан, яка показала нам чек оплати за харчування за травень. Вона не бачить оплати за травень місяць, борг 339 гривень 28 копійок, але я заплатила за травень 392 гривні, квитанцію вони мені дали в кінці місяця, і оплата є. Зазвичай нам давали корешок на рахунок оплати, суму, яку ми маємо оплатити за цілий місяць, нам зазвичай давали кожного місяця. Останні з цих 2 місяці мені давали постійно в кінці місяця суму, яку я маю сплатити. Причина в цьому – моя думка. Тому що почався оцей бунт з тими оплатами, і нам, мабуть, що вихователь не знав, як мені рахувати, чи по 22 гривні за харчування, чи по 14. 22 гривні я вже платила ці місяці, оцих останніх 2 місяці, по 22 гривні за харчування. Богдана Сарабун, Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини. У понеділок о 9-й годині ранку бухгалтер відділу розрахунків Наталія Яковець пообіцяла надати коментар, чи справді є заборгованість в Анни Хасан за харчування сина у дитсадку, оскільки робочий день у бухгалтерії дошкільних навчальних закладів міста завершився о 16-й годині. На Тернопільщині медики зафіксували випадок ботулізму. Про це повідомила завідувач відділу епіднагляду профілактики неінфекційних захворювань обласного лабораторного центру Володимира Сверстюк. Інфекцію виявили у жителя села Загір'я Зборівського району. Це третій випадок захворювання на ботулізм з початку цього року. В цьому році це вже третій випадок ботулізму. 2 перших було зареєстровано в січні, це жителі міста Збаража, батько і дочка. Вони захворіли при вживанні паштет домашнього приготування. В цьому місяці зареєстрований випадок підозра на ботулізм, це жителя села Загір'я Зборівського району. Ну, поки що діагноз не підтверджений, проводиться лабораторне дослідження.
У Центрі науки Тернополя відбувся саміт проактивної молоді. Учні 9-11 класів з Тернопільщини взяли участь у тематичних дискусіях. Прослухали лекції з менеджменту, фандрейзингу, ораторського мистецтва і зустрілися з громадськими активістами Тернополя. У Центрі науки Тернополя вперше в нашій області відбувається сьогодні саміт проактивної молоді. Протягом дня 5 лекцій різнотематичних, 2 дискусійні панелі, зареєструвалося 30 людей. І зараз у нас за спиною відбувається лекція з ораторського мистецтва, яку веде Леся Голик. Моя улюблена страва – це, мабуть, повітря і вода. На практичній лекції з ораторського мистецтва учні вчилися говорити, жестикулювати, долати страх перед публічним виступом. Можливо, всім тілом просто справді працювати. Це дуже тяжко, якщо ви маєте якийсь внутрішній такий комплекс. Оскільки ми започаткували проект ораторського мистецтва на базі Центру науки, він вже триває понад 2 місяці. І, в принципі, мені здається, що говорити я навчилася швидше, ніж думати про те, що я говорю. Тому я намагатимусь трохи розказати молоді про те, як говорити, що говорити. І лекція буде дуже практична. Ми завжди, коли займаємося з дітьми в нашій організації, ми підходимо до того, що це надання практичних навичок, а не теоретичних. Слово не горобець, водити не спіймаєш. Лектор Олег Гудич, спілкуючись зі слухачами на тему роботи зі ЗМІ, акцентував на відповідальності за сказане та написане слово. Той досвід, який я маю, я хочу передати цим людям з тим, що я переслідую лише одну мету. Має бути відповідальність за сказане. Має бути слово, яке не повинно ранити, має бути слово, яке повинно нести зміст, має бути річ, де людина має привчатися, що в глобальному інтернет-світі теж має бути відповідальність, теж має бути така річ, яка не повинна вводити в оману. Людина не повинна шукати дешевої слави, вона повинна своєю працею завойовувати авторитет і трансформувати його назовні через своє публічно сказане слово. Протягом дня юні учасники саміту обговорили питання проектового і тайм-менеджменту, взяли участь в дискусіях, яким має бути український учитель, та про те, як працюють сучасні стартапи. Я прийшла сюди за 2 лекціями. Саме які були самі перші – це робота з мас-медіа та ораторське мистецтво. Мені здається, ці 2 теми дуже пов'язані, адже коли працюєш з людьми, потрібно вміти говорити. Найважче мені вдається встановити зв'язок з людьми. Саме оцей початок, почати, що сказати, як подумати – от саме це. Це є унікальний захід, який відбувається в нашій області вперше. У цьому заході учасники зможуть дізнатися, як правильно реалізовувати проекти, як себе поводити в громадському суспільстві, як спілкуватися з людьми, як знаходити гроші і тому подібне. На саміті ми визначили 5 основних лекцій, так мовити, 5 фундаменталів, які можуть їх в майбутньому розвивати свої проекти. Світлана Шумна, Андрій Прокопів, новини. Графічний проект «Перетин» репрезентували у галереї «Бункер Мус» у Тернополі. Його створив художник Віталій Агапєєв, який родом із Тернополя. У 2017-му був учасником мистецької резиденції імені Назарія Войтовича. Також його виставки репрезентувались у Києві, Львові, Дніпрі, Парижі і Санкт-Петербурзі. Детальніше про виставку у Тернополі – у репортажі Богдана Буденчука. З цим проєктом ми їздили в Київ на виставку «Київ Арт Фейр» і сьогодні вже надійшла Тернополю побачити це в себе. Проєкт загалом створювався приблизно півроку. Основною ідеєю проєкту є таке поняття як трансгресія. Це термін, який прийшов в мистецтво з філософії. Він під собою розкриває такий момент, як перетин внутрішнього чи зовнішнього кордону. Власне, сам проект – це якби моя комплексна рефлексія на цю тему. Основний медіа, який я вибрав для себе – це папір і туш. Лише одна робота – це digital art. Я там використовував комп'ютерну графіку, цифровий друк і вже разом з іншими матеріалами комбінував їх. Де ви
перший результат на виставку, оскільки мене привернулася нестандартний спосіб подачі картин та ідей. Наприклад, ми можемо бачити на цій картині. Мені здається, що чіткі лінії зображують логіку та раціональність, а корені, які оплітають цю логіку, це є ірраціональність. Я захоплена творчістю Віталія. Я слідкую за його якби розвитком ще студентської лави, і на сьогодні я думаю, що це одна із таких повноцінних проєктів, які гідні були того, що були представлені на Київ Art Week. І те, що сьогодні ми бачимо це в Тернополі, це частинка такого, знаєте, всеукраїнського великого потужного проєкту в Тернополі. Добре, що ця виставка є графіка, молода людина показує свої роботи, цікаві. Це єдине, що трошки, мені здається, перешкоджає антиблікове скло. Тоді враження роботи, робота зроблена ручна, це ж туш з пером, але враження репродукції, це якби антивраження. Може, трошки перевантаження текстами є. Я не знаю, там все ж таки тексти в графіці важливі. Для мене важливе зображення. Текст це вже якби він може або сприяти, або навпаки збивати. Виставка «Перетин» художника Віталія Гапєєва діятиме в арт-галереї «Бункер Муз» до 28 червня. Богдан Буденшук, Юрій Багрій. Новини. І на сьогодні у мене все. Мирного вечора бажаю вам і цікавих вихідних. Побачимось.